шановні гості, запрошені, всі, хто сьогодні тут зібралися, всі хочу привітати з відкриттям цього футбольного майданчика. Я знаю, що ви довго чекали з 12-го року, поки побудують, поки здадуть в експлуатацію цей об'єкт. Хочу сказати, що мені особисто дуже приємно, що я сам, як депутат обласної ради, доклав зусилля, що більшість депутатів обласної ради проголосували за те, щоб сьогодні популяризувався футбол, щоб сьогодні популяризувався здоровий образ життя, щоб сьогодні створювалися нові майданчики. І наші легендарні футболісти, які приїхали сьогодні до вас в гості, я думаю, вони теж сьогодні задоволені тим, що сьогодні на Полтавщині створюються відповідні умови, де наша молодь і наша сьогодні перспектива футбольної Полтавщини змогла б мати можливість в подальшому займатися спортом і подалі пропагувати здоровий образ життя. Хочу всім побажати міцного здоров'я, хочу подякувати підприємству «Чиста Криниця», яка доклала дуже багато зусиль, яка дбає сьогодні про добробут громади і яка створює сьогодні відповідні умови для того, щоб молодь мала можливість займатися спортом. І хочу сказати, що ми в подальшому будемо підтримувати всі подібні ініціативи, але я сьогодні почув таку пропозицію, щоб рядом тут побудувати хокейний майданчик. Я вважаю, що саме місцева громада взяла дуже високу планку, а ми, як обласна адміністрація, і я, як особисто депутат обласної ради і керівник фракції, то будемо підтримувати цю ініціативу і будемо виходити з пропозицій щодо співфінансування саме цього об'єкта. Я вважаю, що це буде старт для розвитку. Про футбол, як би, у нас сьогодні є програма, яка вже працює на рівні області, але для розвитку хокею, я вважаю, що це буде старт. І, як мені сказав керівник департаменту спорту, а що скажуть інші райони? А інші райони повинні брати приклад, рівнятися на цю громаду і створювати відповідні умови, і брати саме ініціативу в свої руки, і рухатися в розвитку спортивної інфраструктури своїх населених пунктів. Тож хочу всіх привітати, побажати гарного настрою, спортивного оптимізму, перемоги і всього-всього вам самого доброго, вам і вашим сім'ям. Дякую.